Дорогі брати і сестри, українці усього світу, я пишаюся вами. Сьогодні минає без сумніву найскладніший рік в новітній історії України. Рік, який випробовує нас на міцність між молотом та наковальнею. Для того, щоб безповоротно утвердити на геополітичній мапі одну з найбільших націй Європи. Нам всього 23. Проте ми невпинно демонструємо вікову відданість незалежності. Доводимо нашу здатність брати на себе відповідальність в потрібний момент. Та декламуємо незламну віру у світле майбутнє. Майбутнє сильної, соборної, незалежної України. Щиро вітаємо всіх українців з найбільшим державним святом. З Днем Незалежності України!